ще ніколи не збиралося стільки людей до Ставищенського районного будинку культури на Київщині, як у цей день. На творчу зустріч до ставищенців прибули з Києва діячі науки і культури. Приємно співати любиму пісню, особливо коли акомпонує сам автор, композитор Платон Майброда. А кому ж не хочеться познайомитись з самим Тарапунькою? Заслужений діяч науки професор Михайло Сидорович Кодоличенко провів консультацію в районній лікарні. Увечері письменник, герой Радянського Союзу Юрій Спанацький розповів про творчі плани українських літераторів. Люблять ставищанці гумарески Степана Олійника. Прийміть на знак дружби, дорогі гості. У великому концерті виступили заслужені артисти республіки Тимошенко і Березін. Грабунов рабочий крепкий, у него особый стиль. Превратил главзуб в главщепки и главмебель в главутиль. Он работал главукропи, главукроп совсем угробил. Ой, скажите же, добрые люди, что он далее гробить будет? Прибыл из райземотдела на село Спетелев. Он давал советы смело, был уверен и речит. Но на ферме, тем не менее, он спросил с недоумением. Ой, скажите же, добрые люди! Це корови чи верблюди? Ти на них творчих зустрічей.